Така незвична екскурсія для важких підлітків проводилася вперше. Таким чином пенітенціарії хотіли продемонструвати хлопцям, що їх чекає, якщо не переглянуть своє ставлення до життя. І, як зазначають організатори, на всіх неповнолітніх похід на тюремну територію справив незабутні враження. Сегодня проходит мероприятие, которое мы спланировали с Лонянским аграрным лицеем. Сегодня в мероприятии участвуют 10 детей, трое из детей, которые находятся у нас на учете в уголовной исполнительной инспекции. Пятеро детей – это дети-сироты, которые проживают на территории училища аграрного. И двое детей, которые были во время тестирования нашими психологами, выявлены как склонные к совершению преступлений. Підлітки під супроводом співробітників виправного закладу та інспекції побували у їдальні, жилих приміщеннях, храмі, кімнаті психоемоційного розвантаження та актовій залі, де проходять концерти за участю засуджених. Неповнолітнім показали тюремне життя зсередини, розповіли про побут та будні тих, хто відбуває покарання в колонії. Акція пройшла в рамках профілактичних заходів з неповнолітніми, які перебувають на обліку, та попередження рецидивної злочинності серед підлітків. Реагування їх мені дуже сподобалось, то що вони, я думаю, задумаються над дальнішою своєю поведінкою. Я рахую, що такі заходи потрібно проводити в плані ознайомлення молодого покоління з проблемами життя, що відіб'є у них бажання попадати сюди і порушувати закон. Ну, наша задача – предупредити, чтобы дети в дальнейшем не переступили черту закона, потому что этот момент он должен отложиться у каждого в голове, и каждый человек должен понимать, что воля – это лучше, чем тюрьма. Экскурсия тюремною територією справила на дітей особливо сильне враження. Хлопці зізналися супроводжуючим, що від цього місця немов віє духом несвободи. Мурашки по шкурі пішли, деякої непривично. Перший раз тут знаходжусь, непривично взагалі. Лучше сюди не попадати, лучше там сидіти собі, забуритися вдома. Та й так погано нічого не робить. Екскурсії желательно для всіх проводити. Це дуже полезно. Дуже багато хто пойме, що не треба такого робити. На думку пенітенціарію, проведення такої незвичної екскурсії – експеримент, який, як вони очікують, зможе змінити світогляд дітей і дати їм можливість відчути, що їхнє майбутнє залежить тільки від них. Анна Трушова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.